Дивіться, як входить сніг. Промило. Вже до жорстви, до дороги. До... Нас не земля, нас жорства, кажуть. Такі камінці маленькі. Ви знаєте, може хто знає, а хто не знає, того так кажуть. Розуміли, що воно таке. Промило. Слизько є слизько. А це от сіпсина. Ніхто не зриває. О, що зривати? Може якийсь горобчик з'їсти. Бо якось насипала зерна пшениці. Ви думаєте, що горобці їли? Тих горобців просто почти нема. Поки винесла, поки висипала, та й по горобцях порозліталися і так кури видібали. Потім зерно. Три. Які в нас зміни на селі. Вон там зараз дійдемо до криниці. Там люди щось роблять. А. Проходить, зустрівся мій сусідський пес.